Чому кіт після обіду вмивається? Литовська народна казка. Залетів горобчик на двір пошукати смачненьких зернят. На дворі паркан, на паркані кіт. Сидів та кимарив. Горобчик стрибав, зерненьки дзьобав, нароззяв хробаків полював і не збагнув, що він також, як той хробак, може стати здобиччю для когось ще. Кіт розплющує очі і за горобцем стежить тихенько. Раптом хоп! І хапає прутко роззяву. Притискає і каже: «Гарний обід!» А горобчик так чемно йому відповів: «Та невже ви, шановний, готові мене отако із землі поїдати?» «А по-твоєму, що ж іще роблять коти з горобцями? Наша їжа пташки, і таке в нас життя. І зачекайте, невже ритуали ніяк не стосуються вас? Беріть приклад з людей, а для них ритуали – то все. От господар ваш чи господиня, перш ніж сісти за стіл, вмиваються спершу». «Маєш рацію, птах, хоч і мозок пташиний». Піднімає він лапу, щоб морду протерти, а горобчик цвірінь і на паркан. Каже: «Краще просто слідкуй, аби морда твоя була чистою після обіду, і не слухай ніколи байки про те, які у людей ритуали». «Так, погодився котик із ним, мені байдуже, хто і що скаже. Я збагнув, що вмиватися варто тоді, коли є після чого». Відтоді усі коти і кошенята вмиваються тільки тоді, коли є після чого. Отакий тепер в них ритуал.